Зараз на сьогоднішній момент є одна мобільна бригада. Зараз зробили ще другий кабінет забору на Сімашка, там допомагає лікарня Сімашка. ПЛР-тестування проводиться кожен день з 8 до 15 годин. Можна сказати, до останнього пацієнта, який приходить. Є ще такі вказання до ПЛР-тестування. Перше – це люди зі знаками ГРВІ, люди, у яких є пневмонія, і люди, які проживають з контактними особами, і в них появляються ознаки захворювання. Повинен сімейний лікар направляти? Направляє сімейний лікар. Чого пацієнтам і повідомляють? Що любі ознаки, які з'явились у пацієнта ГРВІ, перше, куди пацієнт може звернутися, не в поліклініку, непонятно куди. Він може подзвонити своєму сімейному лікарю. У нас навіть є вихід з ситуації, якщо немає сімейного лікаря. У нас є номер гарячої лінії, яка працює 5 днів з 8 до 16. Ви можете подзвонити на цю гарячу лінію, якщо у вас немає лікаря. Ми вам дамо номера телефонів лікарів, у яких ще не набрані пацієнти. І зараз навіть можна реєстрування онлайн, і ми дамо лікаря, який буде займатися, людина, яка звернулася. Всі передвиження пацієнта, направлення, це все зараз вирішує сімейний лікар. На ПЛР-тестування по направленню сімейного лікаря. Ну, є чіткі визначені три умови, які я вам назвала. А якщо людина вже хворіє, пройшло два тижні. Як значить, змінився алгоритм її дій? Коли людина вже хворіла, у нас вийшов наказ 17.09.2020 року. Наказ номер 1222. Другий стандарт, пункт 14. Та власне цьому пункту людина, яка вже має позитивний тест, от позитивного тесту рахується 10 днів, це вважається захворювання, і якщо через ці 10 днів, 3 дня у людини нема ознак захворювання ніяких, людина без повторного ПЛР-теста виписується з лікарняного. Як це було, так і є. Ну, повторний ПЛР-тест зараз таким людям, якщо нема ознак захворювання на 14-й день після позитивної ПЛР-ки, виписується без повторної. Так само і родичі, які були з ними на самоізоляції, от учні, які в класі перебували, наприклад, на самоізоляції, так само виходять? Так само, да? І учні, які не були підтверджені. У них же теж самоізоляція вважається від числа позитивного тесту. Тобто вони теж за 14 днів, якщо у них не появилась ознак захворювання, вони можуть виходити в школу, в дошкільні заклади. Ми діємося згідно наказом. Єдине, що ми оставили медпрацівники, педагоги, ну і люди, які працюють в скупченнях, де багато людей, на розгляд лікаря, або, знаєте, у людини ще сохраняються ознаки захворювання. Це ж, ну, індивідуальний підхід. Тоді лікар має право безкоштовно знову людині назначити ПЛР-ку. Наскільки зараз є складною ситуація в Смілі, чи можливо закликати смілян все-таки дотримуватись карантину? У нас ситуація дуже складна. У нас кожен день приходить около 40, ну от за вчорашній день і сьогодні до обід у нас прийшло 42 особи позитивних. У нас зараз дуже складна ситуація не тільки в нас, по Черкаській області. У нас на сьогоднішній момент, мене лікарі, понімаєте, збиваються з ніг. У нас зараз 4 особи, які ми не можемо госпіталізувати. Є заклади медичні, в які ми направляємо позитивних, підтверджених пацієнтів з пневмонією. У нас є телефони. Ми зв'язуємося з головними лікарями, з тими відділеннями, де цих пацієнтів госпіталізують. У нас на сьогоднішній момент це Черкаси, Шпола, Золотоноша і Червона Слобода. Сьогодні в 12 часов должен був відкритися Канів. Зараз вони сказали, що вони переносять на 4 години, почнуть приймати людей. Остання інформація була, що це буде завтра ранок. Ми сьогодні, на сьогоднішній момент, в мене 3 людини, яких ми не можемо відправити. Нема місць. Вже складається критична ситуація, може бути? Звісно. Тому що коли людям говорили, не ходіть, одягайте маски, це все було придумали, На сьогоднішній момент около 300 чоловік зараз на амбулаторному лікуванні. 300 чоловік хворих. У кожного, рахуйте, є сім'я, ну мінімум 3 чоловіка. Це люди, які повинні сидіти біля захворівшої позитивної людини вдома і нікуди не ходити. Ніхто цього не дотримується. Хворі водять своїх дітей в садики, в школи, вони ходять, контактні ходять по магазинам, по базарам і рішають всі свої проблеми. А хто їх повинен контролювати? Сімейний ж лікар фізично не може проконтролювати, чи вони знаходяться? Сімейний лікар і не має контролювати. Сімейний лікар, ну він позвонив, сказав, я вдома, у мене все нормально. Ми кожен день, це з позитивним чоловіком, ми зв'язуємося кожен день. Контактні, ми всім повідомляємо, всі знають, що, ну вибачте, якщо у мене 18 чоловік зараз позитивних під
наглядом, я працюю як сімейний лікар. Я не можу бігати і перевіряти, чи вони дитину в садик завели, чи ні. Такого повідомлення нема централізованого, що ви знаєте, ми що це родичі права, в садочок. Ми не маємо права повідомляти. Це розголошення тайни. Моє діло людині об'яснити, розказати, і людина повинна це розуміти. А як тоді оформлюється, якщо захворіла дитина, мама отримує лікарняний, сидить з ним вдома, а батько, який теж повинен сидіти вдома на самоізоляції, що йому видається? Якщо позитивний член сім'ї, і в нього, значить, члену сім'ї близькому, який вони тільки проживають в місті, оце тільки цьому контактному може видаватися лікарняний лист по контакту. Тобто, якщо це чоловік і жінка, хтось один позитивний, то може видаватися лікарняний листок. Дуже багато підприємств приймають рішення, вони самі вирішують. На підприємства повідомляються позитивні хворі. Ну це епідслужба займається. Моє діло – вести хворого і наблюдати за хворим. Повідомляють, що він знаходився 14 днів на самоізоляції. Тобто, заболіла мама чи папа, чи бабушка – ці сім'ї всі сидять вдома. Що зараз робити людям? Заклик до них, щоб не розповсюджувалася ця хвороба далі такими прогресуючими. Осознають, що коронавірус є, люди хворіють чи помирають. Умов карантину, не ходить без масок, ограничить контакти, наскільки це можливо. Посещення там, я не знаю, будуть все одно вирішувати там за школами як. Тобто якісь спортивні, якісь празднування. Ну, тобто любе скупчення народу ви не можете контролювати зараз. Тобто те, з тим контактував, всі живуть в сім'ї, ну є ще брат, сестра, які вчора сиділи, пили чай з одним столом, вони їздили до матері. Да, 80% людей працюють, боліють, легка форма, майже без симптома, або там першіння в горлі, незначна нежить, ну, ламота в тілі, ознаки вірусної хвороби. Але ж є статистика, є 10%, які хворіють середньої тяжкості і тяжка форма, і ніхто не відміняв самий плачевний літальний ісход. Це статистика, це є.